Дружина організація. Коли приїжджаю у Харків, думаю про те, що про що я і написав у своїй книжці, яка була випущена у Харкові. Що почалося для мене знайомство з Харковом на Холодній горі, а далі знайомство з Харковом увесь час триває на дуже теплій горі, на дуже теплій ноті. Так що я вам дуже дякую за і вашу присутність, за ваше бажання послухати. Ця зустріч чергова для мене дуже, дуже важлива. Відразу хотів би сказати, що дивлячись на Женю Захарова, дивлячись і згадуючи якісь минулі дисидентські роки, я завжди думаю про те, наскільки легко було тоді і наскільки важко сьогодні. Тоді для дисидента лінія між добром і злом проходила дуже легко. Ті, хто страждали, хто сидів у тюрмі, були добро. Ті, хто їх садили, зло. Ніяких, в принципі, сумнівів не було, тому що так, і так воно тривало десятиліттями, поки був у таборі. Сьогодні добро і зло перемішані. Сьогодні добро і зло, елементики одного і другого є чи не в кожному феномені нашого життя. Якщо діяти відповідно до певних принципів, це означає, що ви неминуче будете плисти проти течії. Тому що течією завжди була деградація людини. Це легко, це тебе веде, воно само тебе веде. Для того, щоб опиратися цьому, ти мусиш докладати зусилля. Отже, якщо ти хочеш іти, рухатися, діяти відповідно до моральних принципів, ти мусиш плисти проти течії. А це неминуче ставить людину в ситуацію жертви. Це те питання, яке дуже важко сприймається в нинішньому світі. Не одну розмову я провів з людьми на цю тему. Ну, ніхто не хоче жертвувати. Я так добре це розумію. Я теж не хочу жертвувати. Я теж звик до якихось комфортних ситуацій, то, що я собі вже за це своє життя добув. Я це дуже добре розумію. Але не вдасться. Для того, щоб потягнути воза, потрібно стати перед нього. Потрібно десь здолати якусь силу, яка протистоїть тому, що ти намагаєшся зробити.